ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Тренінг для журналістів «Мова ворожнечі та масова свідомість» відбувся в Миколаєві. Як розпізнати мову ворожнечі та як її протидіяти в умовах війни? Дивіться у сюжеті. Досвідом щодо того, як захистити інформаційний простір в умовах гібридної війни, з миколаївськими журналістами поділилися представники Естонського центру Східного партнерства. Україна та Естонія мають спільне минуле, спільну історію. Ми добре розуміємо, що означає жити з важкими сусідами. Тому сподіваємось, ті уроки, той досвід, що ми отримали, впроваджуючи реформи останні 20 років, допоможуть вам пройти цей шлях швидше і не робити наших помилок. 2 тижні тому в Україні побувала наш президент. Вона перший президент, яка була в Донецькій області, в зоні війни. Для естонців це нагадування, якою високою є ціна здобуття незалежності. Естонія підтримує Україну і готова й надалі це робити. Мова ворожнечі – це агресивні висловлювання, які принижують чи дискредитують людину або групу осіб за ознакою раси, релігії, статі. У часи війни або збройних конфліктів збільшується кількість проявів цього явища. Наслідки призводять до страждань і загибелі людей, бо заклики до ворожнечі впливають на поведінку людини. Якщо матеріал у вас викликає бурхливі емоції, то варто подумати, для чого ці емоції вам потрібні, чи це дійсно ті емоції, які вам потрібні зараз, і чи вони вас штовхають до якоїсь дії. То це, принаймні, привід задуматися і передивитися, що ще на цю тему, окрім цього матеріалу. Визначити, чи відносяться певні висловлювання до мови ворожнечі, іноді складно, бо обмеження вступає в конфлікт зі статтею 10 Європейської конвенції про права людини. Ця стаття гарантує свободу вираження поглядів. За словами учасника тренінгу Андрія Лохматова, в умовах інформаційної війни мова ворожнечі часто є замаскованою. Дійсно, проблема ще в тому, що дійсно аудиторія, тобто читачі, глядачі, вони неспроможні через те, що вони, в принципі, не повинні цього робити, відсікати, скажімо так, де, в якому матеріалі було повно сказано про ситуацію, в якому матеріалі було збалансовано, продемонстрована ситуація, в якому ні. Тому часто я бачив багато прикладів, коли люди дивляться якісь там російські ЗМІ, і де, наприклад, якісь робляться твердження без посилання на того, хто його зробив. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотний, телевізійні новини Миколаївщини. Якраз наша колега Тетяна Бакоцька нещодавно перемогла у конкурсі серед журналістів регіональних ЗМІ на кращу роботу на тему впровадження національного плану дій «Жінки, мир, безпека». Докладніше далі у сюжеті. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви слухаєте радіо Миколаїв 92 FM. Дякую, що залишаєтеся на нашій хвилі. До вашої уваги наступна програма із циклу «Невигадані історії». Сьогодні ми говоритимемо про гендерну рівність. 12 років звучить в ефірі Миколаївського радіо голос Тетяни Бакоцької. У її передачах порушуються соціальні, екологічні питання. Темі гендерної рівності авторка присвятила цілий цикл. Започаткували ми цикл програм на тему «Жінки, мир, безпека». Ми півроку тому першою учасницею була відома громадська діячка, політолог, депутатка Миколаївської міської ради минулого скликання Віра Миколаївна Ярошенко. Також участь у цих програмах брали, наприклад, науковиці з Америки Джесіка Зихович, яка приїздила до Миколаєва. Конкурс організували та провели Держкомтелерадіо, Укртелерадіо, Прес-інститут, спільна громадська організація «Центр розвиток демократії». Участь брали 40 журналістських робіт. Тетяна каже, програму спеціально до конкурсу не готували. Ця програма не була зроблена спеціально для конкурсу. Тобто ми відправляли саме ті програми, які були у нас в ефірі, але саме на цю тематику, саме на тему гендерна рівність. Журі відзначило програму, присвячену жінкам на війні. Програму, яку відзначили саме в цьому конкурсі, це програма із циклу «Невигадані історії». Це програма присвячена презентації фільму «Невидимий батальйон», яка відбулася в Миколаєві у січні цього року. Миколаїв став першим містом, де було представлено широкій аудиторії цей фільм. І, зокрема, ми зробили акцент на
тій ролі, яку відіграють жінки на війні. І, зокрема, є така думка, що жінкам на війні платять менше, аніж чоловікам, які виконують ті ж самі обов'язки. Чимало жінок неофіційно працюють, і потім їм важко довести те, що вони є учасниками, учасницями АТО. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. Новин буде ще більше, тож дочекайтесь.